Вступ до школи – бентежний момент і для дитини, і для її батьків. Спробуємо надати вам декілька порад, щоб полегшити вам цей процес. Замість примусового навчання дітей читанню, опановування їх різними знаннями, краще покажіть дитину спеціалістам. Перше покажіть дитину педіатру, перевірте зір, слух дитини, проконсультуйтеся з психологом, логопедом, якщо вони проведуть профілактичний огляд вашої дитини і виявлять рівень готовності її до школи. Якщо потрібно, нададуть вам різні поради. Більше розказуйте дитині про школу, сформуйте в неї позитивну мотивацію. Можна повести дитину на екскурсію, показати найближчий, найзручніший шлях. Якщо можливо, познайомте її з першою вчителькою. Це допоможе уникнути стресу 1 вересня. Не залякуйте дитину навчанням в школі та не ідеалізуйте уявлення про школу. Психологи стверджують, що дуже допомагає сюжетно-рольова гра у школу. Можна залучити сусідських дітей, прийняти в цій грі самому участь. Так дитина навчиться поводити себе правильно в школі. Поступово готуйте дитину до нового розпорядку. Тобто кожного дня намагайтеся на 5 або 10 хвилин піднімати дитину раніше і укладати спати раніше. Покажіть дитині годинник і навчіть ним користуватися. Сприяйте формуванню в дитини навичок самообслуговування. Ніколи не робіть за дитину те, що вона може зробити самостійно. Краще буде, якщо ви обговорите з нею якісь постійні обов'язки. Це може бути догляд за молодшими братиками або сестричками, годування свійських тварин або прибирання. Сприяйте розвитку дрібної моторики дитини. Давайте дітям пластилін, ножиці, фарби, пензлики, олівці та фломастери. Цьому сприяють також ігри, мозаїку, пазли, конструктор. Психологи стверджують, що ігри з пазлами та конструктором сприяють і розвитку мислення дитини, вчать їй орієнтуватися у просторі. Це дійсно поможе дитині у майбутньому навчанні у школі. Розвивайте рухову активність дитини. Купіть їй м'ячика, скакалку, хай більше стрибає, бігає, грає в рухливі ігри, тому що рухова активність сприяє кращій роботі мозку. Обмежуйте час ігор дитини з різними гаджетами, тому що ці ігри псують дитині зір, сприяють втомленню, дратливості, а це все може вплинути на рівень розвитку дитини і на майбутнє навчання її у школі. Формуйте фінансову грамотність вашої дитини. В цьому віці вже можна обговорити з нею сімейний бюджет, визначати першочергові потреби. Це привчає дитину бути ощадливою. Читайте для дитини і разом з дитиною. Потім розмовляйте про прочитане. Надавайте дитині можливість висловлювати свої думки, робити якісь припущення. Якщо у дитини виникає природний інтерес до вивчення літер, не ігноруйте це, але примусово ніколи не навчайте дитину читанню. Пам'ятайте, що у кожної дитини свій темп розвитку. Успіхів вам, шановні батьки! Хай ваші діти з задоволенням йдуть до школи.